Повернулися на робочі рейки. Понад 93% промислових підприємств Кіровоградщини відновили виробництво своєї продукції після початку повномасштабної війни. Такі дані повідомили в облвійськадміністрації. Також виробничі потужності із зони бойових дій в область перемістили 84 підприємства різного профілю. Зокрема, промислової групи, інформації та телекомунікації, торгівлі та інших галузей. Примітно, що під час воєнного стану на Кіровоградщині на 84% зросли обсяги виробництва у видобувній промисловості та розробленні кар'єрів. До того ж, на 17% збільшилося виробництво в галузі постачання електроенергії, газу та пари. Крім того, в області почали виготовляти більше харчових продуктів, напоїв, текстилю, гумових пластмасових виробів. Найстабільнішою галуззю, яка забезпечує основний дохід до місцевих бюджетів, залишається сільське господарство, розповіли в ОВА. Займатися вирощуванням зернових культур продовжують практично всі підприємства, які працювали на Кіровоградщині до нападу росіян. Наразі сільськогосподарськими підприємствами області продовжується збір зернових та зернобобових культур врожаю 2023 року. Станом на 13 липня зібрано майже 180 тисяч тонн різних зернових та зернобобових культур.